98 не з'явилося, двоє знепритомніло та один приховав мобільний телефон. Так, на Кіровоградщині здавали перший тест із хімії. Цим предметом розпочалася основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання якості освіти в Україні. Цьогорічне нововведення – технологічна перерва. Її провели в усіх пунктах області. Під час неї обшукували учасників ЗНО. Хімію в області здавали менше тисячі учасників. Для них організували 4 пункти – 3 в Кіровограді і 1 в Олександрії. З районів майбутні абітурієнти добиралися власним ходом. Один учасник спізнився і втратив право здавати тест. Ще кілька абітурієнтів забули вдома документи, але встигли принести їх до початку іспиту. Заданий було 60, на них давалось 2 часа. Ну, как, были некоторые, с которыми я не справилась, конечно же, слегка поставила наугад. Задачи были очень сложными. Телефон нужно было класть на парту, там, где все вещи лежат, ну, отключить, естественно. Ходили, осматривали металлоискателем, нет ли там подслушивающих или там телефонов или там еще чего-нибудь, ну, чтобы не можно было как-то списать. На пунктах є діти, які втрачають свідомість, звертаються до лікаря, тому перша швидка допомога надається відповідно в пунктах. Я скажу, що тут причина – випускний вечір. Тобто вчора іще відбувалися випускні вечори в Кіровограді, вони не скривають цю причину. Тому хочу